А де зв'язаними руками? Проходили, да, й мимо. І, бо без розбору. Вийшов, бах. Тобто, там на стеколці ще хуже. Там людей просто. Вийшов. Чого ти вийшов? Ніхто нічого не спрашиває. Там все згорить, блядь. Свет мили нахуй, мина прилетела. Подивіться на офіційно. Урать. А так даже это могли. Місцевий житель, який працював в Зеленобуді, наводив порядок. Мирна, чесна, розумна людина, дуже працьовита. І так просто ганебно, свідомо БМП переїхало його. Автоматиками, под этими снарядами, под этими... No idea. Oh, no? I don't want to see him. Sorry. Oh, okay. И они варят, кушают, и мы очень друг другу помогаем.